Молитва перед Святою Плащаницею. О Ісусе, що на Святій Плащаниці, якою тіло Твоє Пресвята було загорнуте, на якій залишив Ти знак усіх своїх страждань, чини ласкаво, щоб я через спокуту і любов отримав ласку Твого милосердя. У покорі мого серця складаю Тобі досконалий акт жалю і покаяння. Господи, прости мені гріхи моєї молодості, гріхи у зрілому віці, гріхи мого тіла, душі, гріхи свідомі і несвідомі, ті, які я пам'ятаю і про які я забув. Знаю, що мої гріхи зранило Твоє люб'яче серце. Мій милосердний Відкупителю, щиро жалюю, що завдав Тобі болю, що вбив в нові цвяхи Твоє зранене тіло. Звільни мене від кайданів лукавого, Спасителю мій, задля Твоєї такої гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О, мій Ісусе, даруй мені прощення і не пам'ятай, яким я був. Очисти мою душу від блудів і хиб. Зміцни мій дух нерозривними обіймами Твоєї ласки. Будь милосердним до мене грішного тепер і в годині моєї смерти. Отче наш, Ісусе, єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даш нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Свята Марія, Мати Божа і Мати наша, молися за нами грішними тепер і в годині нашої смерти. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Сину Божий, змилуйся над нами. Що за нас терпів рани, Ти, що з Христом співтерпіла, Мати страдальна, молися за нами. Що з Христом співтерпіла.